Вітаю вас на календарі 31 січня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Стрілянина у ЧОПі, винуватця під домашній арешт. Смертельна ДТП, поки без вироку. Бурхливі слухання, чи будуть вітряки на Боржаві. Напад на журналіста, пояснення експертів. У 2018 році було попереджено 11 замахів на президента України Петра Порошенка. Про це повідомив керівник управління державної охорони в ефірі однієї із радіостанцій. Інших подробиць із цього приводу він не дав. Гелетей зазначив, що на час виборів президента посилять заходи безпеки з урахування недоліків, що були в минулих роках. У цьому беруть участь і відповідні підрозділи Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки, щоб вибори пройшли в Україні цивілізовано. Тобто це запобігання тим негативним процесам, які теоретично могли б бути, уточнив керівник УДО. Управління державної охорони забезпечуватиме і безпеку центральних державних об'єктів, серед яких Центральна виборча комісія. Коментуючи вбивство польського мера Гданська 13 січня, Гелетей припустив, що це сталося через відсутність професійної охорони у нього. Мери міст мають мати професійну охорону, і це не повинно бути темою для спекуляцій. Але в Україні мери міст є поза межами діяльності управління державної охорони, їх охороняють правоохоронні органи, додав керівник УДО. Він також висловився за те, щоб предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній був під державною охороною, але поки що законодавство не передбачає забезпечення державної охорони релігійних керівників. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 31 січня. Порошенко і Зеленський виходять до другого туру. Одразу три соціологічні компанії опублікували нові цифри. За даними, станом на кінець січня рейтинг очолив Володимир Зеленський. За нього віддали свої голоси 23% опитуваних. Друге місце посідає Петро Порошенко – 16,4%. Юлія Тимошенко вперше за рік втратила лідерські позиції. Не отримала першості в жодному макрорегіоні. За неї сьогодні готові віддати голоси 15,7% респондентів. Перші п'ятірці – Юрій Бойко з понад 9% і Анатолій Гриценко, за нього понад 8%. Опитування провели відомі компанії «Соціск», «Міс» та «Центр Разумкова». В ньому взяли участь понад 11 тисяч людей з усіх областей України, окрім окупованих територій. Україна повідомила партнерам із ЄС про критичний стан здоров'я політв'язня Павла Гриба. Про це у Твіттері повідомив посол України при ЄС Микола Точицький у середу ввечері. Закликаємо ЄС посилити тиск на Російську Федерацію із тим, щоб негайно надати Павлу необхідну медичну допомогу. Тільки рішучими спільними зусиллями зможемо врятувати його, зазначив дипломат. Нагадаємо, батько Павла Ігор Гриб повідомляв, що стан здоров'я політв'язня Гриба погіршується, про що свідчать результати обстеження, і що Павло практично втратив зір. Пізніше батько політв'язня заявив, що Павло помре, якщо йому терміново не зробити операцію. 18 січня суд в Ростові-на-Дону проігнорував заяву Гриба про погане самопочуття і не переніс засідання, як просив українець. Нагадаємо, Павла Гриба викрали росіяни 24 серпня 2017 року на території Білорусі. За версією звинувачення, Гриб під тиском Стефана Капіноса схиляв російську школярку Тетяну Єршову із Сочі виготовити та підірвати вибухівку. Open Market та управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області безоплатно передали 8 конфіскованих автомобілів на єврономерах вартістю 1,3 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Безоплатна передача нереалізованих конфіскованих автомобілів відбулася протягом січня. Були передані автомобілі марки Volkswagen, Opel, Omega, Mercedes Vito, Nissan та інші. Загальна вартість автомобілів – 1 мільйон 339 тисяч 940 гривень. Автомобілі передані військовим частинам у Кіровоградській, Сумській областях та безпосередньо у зону проведення ООС. Україна вперше за 15 років здійснила експорт газу в Європу. Українська компанія ТАС «Енергія країни» у порядку тестового режиму зробила експортні поставки природного газу в Європу через розташовану у Будниці станцію у напрямку до Словаччини. Блакитне паливо набула трейдингова компанія UK Metalex Limited. Такі дані розповсюдило консалтингове агентство «Експро». Наразі планується ще декілька тестів, зокрема, із митного складу. 31 січня депутати зібралися на сесії Мукачівської міської ради, обговорили економічні, медичні, соціальні та ряд інших питань, а також заслухали звіт міського голови Андрія Балоги за попередній рік, про що звітував мер далі у сюжеті. В останній день січня депутати Мукачівської міської ради зібралися на засідання. На порядку денному 14 питань, ще два у розділі «Різне». Перше, з чого розпочали, заслухали звіт міського голови за 2018 рік. Дякую, 2018 року. По 31.12.2018 року розвиток інфраструктури міста використав 95 мільйонів гривень.
На капітальний ремонт реконструкції та будівництво витрачено 50 мільйонів. По реконструкції, а саме внутрішнє повертання доріг, будинку ритуальних послуг на Кудовищі по вулиці Томаша Посада, скверу створення мультиспортивних майданчиків по вулиці Ванбер, велосипедної доріжки на ділянці від вулиці Березі до вулиці Козмата Біляєва, а також вулиця Руська, Зелена, вулиця Середечного Петра. Також, зі слів міського голови, на поточні ремонти внутрішньоквартальних проїздів, перехресть, вулиць та тротуарів використано 19 мільйонів 400 тисяч гривень. На благоустрій – 20 мільйонів 450 тисяч. Також тривають роботи по 9 проєктах будівництва 2018 року, які будуть продовжуватись та завершені у 2019 році на суму 34 мільйони гривень. А саме, це є об'єкти, такі як Палац культури, ЦНАП, реконструкція станції юнітехніки під початковою банкою школи для РВК «Гармонія» і колишній будинок «Русинів» по новому будинку національних спільнот. Далі роботи будуть завершені в першій половині 2019 року. Нагадаємо, що ЦНАП, який будують в Мукачеві, за майже 40 мільйонів гривень мав запрацювати ще в минулому році. Наразі триває етап розірвання договору із підрядником, який нібито неналежно виконує свою роботу. Після чого буде оголошений тендер на залишки коштів, щоб завершити цей об'єкт. Договір був укладений до 31 грудня 2018 року. Тобто договір закінчився, роботи не виконані. Згідно договору, в разі затягування робіт і невиконання їх в термін, міська рада має право накласти штрафні санкції на даного підрядчика. Не почули на засіданні депутати у звіті інформацію про діяльність Мукачівського водоканалу. До слова, у передвиборчій програмі мера було обіцяно, що мукачівці матимуть цілодобове водопостачання. Фактично, за минулий рік по водоканалу нічого не здійснювалося. І програму депутати передбачили, кошти завжди виділялись, але кошти не використали. Тобто цілий рік діяла програма по реформуванню водоканалу, але ця програма так і не було по ній нічого здійснено. За минулий рік чим запам'ятався водоканал, це тим, що постійно просили дотацію на перекриття їхніх збитків і тим, що вони підняли у два рази тариф на водопостачання. В сторону реформування вони абсолютно ніяких робіт не здійснювали, тому в мене опять було запитання і з року в рік міський голова завжди обіцяє, що будуть проводитися якісь роботи, щось проводиться, але ми як мешканці міста ми фактично цього не бачимо. Крім звіту, під час сесії депутати обговорили та ухвалили ряд інших питань щодо благоустрою міста, медицини, освіти. Серед нововведень вирішено створити сектор з питань праці в управлінні праці та соціального захисту, який контролюватиме працедавців щодо дотримання трудового кодексу. Будемо відслідковувати лише ту частину трудових відносин, яка стосується заробітної плати. Перше, це заробітна плата менше мінімальної, щоб не була виплачена. Друге, щоб заробітна плата виплачувалася вчасно, без виплати. Це і аванс, і зарплата, відпускні. І найважливіше питання – це, звісно, щоб не було заробітної плати у конкретно. Попри оптимістичні заяви влади, чимало питань виникає щодо бюджету міста. Я би хотів зупинитися на таких деталях, як невиконання бюджету. Я думаю, що всі розуміють, що бюджет не виконаний, а аргументація тим, що завідомо було при прийнятті бюджету на 2018 рік було завідомо заплановано завищені цифри, це є дилетантство у бюджетній сфері нашого голови. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що бюджет має бути збалансований, він має бути пропрацьований фінансовим управлінням. Коли він говорить, що ми виконали бюджет, а бюджет на понад 40 мільйонів не виконаний, це просто дезінформує наших людей. Прокуратурою Закарпатської області погоджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно вже колишніх працівників філії ПАТ «Закарпатгаз» та працівника одного з дочірніх підприємств, який на момент здійснення злочину займав посаду інженера даного підприємства. У ході слідства встановлено, що екс-працівник філії ПАТ «Закарпатгаз» організував злочинну схему з розкрадання коштів даного підприємства. Так, підозрювані отримували кошти від споживачів газу, проте до каси підприємства їх не віддавали. За результатами наданих ними підроблених актів на пуск газу, до відповідного програмного забезпечення вносились недостовірні дані. Встановлено, що таким чином кошти вони отримали від близько 150 осіб. Незаконну діяльність організованої групи викрито завдяки спільним діям співробітників Управління захисту економіки в Закарпатській області та слідчих ГУНП в області за процесуального керівництва регіональної прокуратури.
Дії трьох учасників організованої злочинної групи кваліфіковані за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України за володіння майном шляхом зловживання своїм службовим становищем та частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені організованою групою. Наразі одного з учасників злочинного угрупування оголошено в розшук, стосовно двох інших прокуратурою скеровано обвинувальний акт до суду для розгляду по суті. Зловмисник, який пограбував в Ужгороді чоловіка, запропонував патрульним хабара у 2 тисячі гривень. Як розповіли у патрульній службі, близько першої години надійшло повідомлення про грабіж на вулиці Станційній. Заявник розповів, що невідомий відкрито заволодів його гаманцем із певною сумою коштів і мобільним телефоном. Через півгодини особу, схожу за орієнтуванням, патрульні виявили поблизу залізничного вокзалу. Ймовірного грабіжника одразу затримали. Заявник вказав на нього як на того, що відібрав у нього особисті речі. Виявилося, що чоловік причетний до двох грабежів. У ході з'ясування подальших обставин події він почав пропонувати патрульним неправомірну вимогу у розмірі 2 тисяч гривень. На неодноразову вимогу припинити протиправні дії не реагував, тому на місце події інспектори викликали слідчих та працівників Департаменту внутрішньої безпеки ГУНП в Закарпатській області. Вони встановлять подальші обставини справи і надаватимуть правову кваліфікацію. Тепер чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за грабіж та за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі. Жителю ЧОПа, який влаштував стрілянину у центрі міста 28 січня цього року, обрали запобіжний захід. Домашній арешт у нічний час без права виїзду за межі населеного пункту, хоча прокурор клопотав про тримання під вартою. 42-річний стрілок на засіданні в Ужгородському міськрайонному суді вибачався. Обіцяв більше ніколи не вживати алкоголь та просив не показувати відео його неповнолітньому сину. Подробиці у сюжеті. Домашній арешт у нічний час без використання електронного засобу контролю на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрали підозрюваному, який влаштував стрілянину 28 січня 2019 року у центрі міста ЧОП. Клопотання прокурора про взяття хулігана під варту слідчий суддя відхилив. В період з 22 години до 6 години наступної доби покарання підозрюваного вершителя Віктора Сергійовича наступні обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора суду на їх першу вимогу кожного разу визначити дневний час. Не відлучатися населеному пункту, в якому він фактично проживає, без дозволу слідчого прокурора суду. Подати слідчого прокурора суду про зміну місця проживання, здати на зберігання відповідних органів державної влади свій паспорт. Власне, крім стрілянини, нецензурна лайка, погрози працівникам поліції, зухвала поведінка. Такі відеодокази з камер спостереження та зйомки поліціянтів представили на розгляд суду. Я вибачаюся перед цим. Ну, бачили ви свою поведінку? Я дуже не хотів, щоб тут бачили мій син. Та я обіцяю, що ніколи не вип'ю, більше ніяким потерпілим я не буду не приставати нічого. Я слово даю. Горе стрілка підозрюють у вчиненні хуліганських дій. Нагадаємо, чоловік в стані алкогольного сп'яніння влаштував стрілянину у центрі міста ЧОП біля цілодобової крамниці приблизно пів на 10 вечора вівторка 28 січня. Заїхав через клумбу, на тот момент неізвестний чоловік. Вийшов з машини і в перше время там увиділи, обратили внимание, як стріляють в сторону молодих людей, можна сказати, дітей. И потом обернулся в сторону нас, обозвал депутат, и потом дальше нецензурные слова. Иди сюда, и он направил на нас ствол. Сделал два выстрела, мы были в шоке. На першому ж засіданні до судового розгляду справи виникло кілька питань. До прикладу, жодного протоколу про образи та погрози з боку затриманого поліціянти не склали. Чому працівники поліції відпустили особу додому? А якщо відпустили? На підставі чого вони пішли подалі додому, якщо вони не з'ясували біля бар. Чому вони опять пішли до нього додому? Чому одразу його не затримали? Це я не можу зрозуміти. Нас допитують всіх як свідки. Воно теж удивительно, що ми свідки того, що нас стріляють. Наразі ці та інші питання у справі залишаються відкритими. У ході розслідування правоохоронці з'ясують всі обставини інциденту. На виході з Ленінського районного суду в Миколаєві невідомий розстріляв двох людей. За словами очевидців, чоловік і жінка вийшли з будівлі суду. В цей час по ним почав стріляти невідомий. Жінка загинула на місці, чоловік помер у кареті швидкої. Відомо, що стріляли з мисливського карабіна «Сайга». Зброя знаходиться на місці злочину, зазначає одне із видань. В свою чергу речник Нацполіції Ярослав Тракало повідомив, що чоловіка, який розстріляв подружжя біля суду, поліцейські затримали. За даними правоохоронців, зловмисник – місцевий мешканець. Попередньо інцидент кваліфікували за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство».
поки без вироку винуватить смертельної ДТП у селі Нижнє Солотвино, що на Ужгородщині, внаслідок якої загинула 15-річна дівчина. Розгляд справи відклали через хворобу адвоката підозрюваного. Іноземцю продовжили домашній арешт ще на 2 місяці. Подробиці засідання далі у сюжеті. Домашній арешт за клопотанням прокурора продовжили хасиду Шмуел Нахум Кохану з Великобританії, який збив на смерть на пішохідному переході 15-річну школярку до 30 березня 2019 року, а справу, по суті, так і не почали розглядати через хворобу адвоката підозрюваного. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю строком на 2 місяці, заборонивши останньому цілодобово залишати місце свого фактичного проживання. В разі невиконання вищезазначених обов'язків до нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід. На нього може бути накладено грошове стягнення. В принципі, на даний момент, щоб не було його порушено його право на захист, ми погоджувались на те, щоб було відкладено судове засідання. На даний момент матеріали справи містять дуже великий об'єм зібраних доказів. А що ми могли, ми на досудовому слідстві подали інформацію, залучили свідків. Необхідності додаткових доказів ми на даний момент не бачимо. Нагадаємо, після скоєння ДТП 17 вересня 2018 року у селі Нижнє Солотвино, ще на Ужгородщині, 22-річний іноземець втік з місця аварії та намагався перетнути кордон. Проте прикордонники КПП Тиса його затримали. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Мати загиблої дівчини вважає, справу затягують. Опять затягується і реально кожен прихід сюди для мене – це дуже величезний стрес, мені дуже важко і реально я на таблетках для того, щоб я тут могла висидіти. Переживаю і те, що буде затягуватися, і те, що вони зможуть намутити щось, поки це все відтягується якоби, то може бути, не знаю. Я би хотіла, щоб воно швидко все рішилося, все розглянулося і щоб він вже відповідав так, як положено. Розгляд справи перенесли на 14 годину 14 лютого 2019 року. Про результати засідання проінформуємо у черговому випуску новин. У Києві на вулиці Дегтярівській вантажний автомобіль скоїв наїзд на літню жінку, яка померла від отриманих травм. Водій втік з місця події, повідомили напередодні ввечері столичне управління Нацполіції. За адресою негайно виїхали екіпажі патрульних, слідчо-оперативна група поліції та лікарі. Правоохоронці провели огляд місця події і опитали свідка, який їм розповів, що загибла йшла по проїжджій частині. Зазначається, що особу загиблої пенсіонерки поки не встановлено. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, частина 2 статті 280 56-ї Кримінального кодексу України. Відомо, що жінку збила біла фура ДАФ із синім тентом. На Хущині затримали чоловіка, котрий поранив односельця, вистреливши в нього з пістолета. 30 січня поліцейські Хущини отримали повідомлення про те, що в селі Бороняво чоловік вистрелив у свого односельця і поранив його. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що між двома жителями села трапився конфлікт. Під час сутички нетверезий 33-річний чоловік вистрелив із пістолета у свого сусіда, внаслідок чого спричинив йому поранення руки та ноги. Потерпілому надали медичну допомогу. З місця події правоохоронці вилучили револьвер. Зброю відправили на експертизу. Фігуранта кримінального правопорушення затримали у порядку статті 208 КПК України. За фактом хуліганських дій слідчі Хустського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Бурхливі дискусії, суперечки та навіть погрози. Так пройшли громадські слухання щодо розміщення вітроелектростанцій на Боршавських полонинах. Усі за та проти почули наші журналісти, тож далі більше. Громадські слухання у Воловці зібрали справжній аншлаг. У приміщенні ніде яблуку впасти, тож ті, хто не зміг протиснутись, слухали доповіді з коридору. Перші кілька годин присутнім розповідали про переваги для району будівництва вітроелектростанцій, які планують звести на Боржавських полонинах. Питання любої інвестиції, серйозної, великої інвестиції в цей край, в цей регіон – це питання подальшого розвитку. Може потягнути за собою розвиток інфраструктури, інші інвестиції, додаткове створення робочих місць, надходження в державний, регіональний, місцеві бюджети. Зі своїми висновками про вплив на природні середовище ознайомили науковці, які були залучені для написання оцінки впливу на довкілля. Негативного впливу від будівництва вітрової станції ми очікуємо низького, інколи деякі періоди часу середнього рівня. Після виступів доповідачів присутнім у залі надали право задати свої запитання. Яка безпечна відстань
Коли, значить, людина може, значить, прийти, значить, і не переживати за своє здоров'я. Власне, під час цього запитання в коридорі стався неприємний інцидент. Один з присутніх почав нецензурно лаятись у бік людини, що задавала запитання. Коли це журналісти почали фіксувати на відео, чоловік став лаятись і погрожувати розбити апаратуру. Тож правоохоронці були змушені його вивести із зали. Та за півгодини він повернувся і знов почав ображати. Далі без коментарів. Земних вод, які виходять на поверхню землі на відстані 200. Якщо я не помиляюся, як ви можете прокоментувати, що у вас в різних частинах вашого... На чоловіка відразу була написана заява до поліції. Тим часом дискусії в залі лише почали розпалюватись. Запитання були майже у кожного. У вас тут зазначено, що соціальний внесок для Воловецького і Смолявського районів буде 50 тисяч євро. Ви говорите про ввізне мито на обладнання 1 200 000 євро. Не зрозуміло, що це за цифра, і тим більше не зрозуміло, чому ви його записали у місцевий бюджет. Ввізне мито платиться в державний бюджет. Тобто, по суті, місцевий бюджет отримує 16 200 євро як ПДФО і плату за оренду землі ще 50 тисяч євро. Загальна сума йде 100 тисяч євро за рік на два райони. Також очікуємо, і ми це вже проговорювали з представниками органів місцевого самоврядування, що Атлас Воловець Енерджі у цьому році бере свої зобов'язання щодо реконструкції об'єктів соціального характеру. Жодним документом не підписано чи не зафіксовано ці ваші зобов'язання. Та більшість питань присутніх все ж стосувались впливу на екологію, розвитку туризму та безпеки. У звіті взагалі відсутній опис впливу на туризм, який розвинений на початку. Якого туризму? Якщо інвестор побудує туди дорогу, то потік туристів туди буде значно більший, ніж зараз. Планки льоду, які будуть падати з таких вітряків, можуть бути до 5 кілограмів. Лід буде становити величезну небезпеку, як для туристів, які практикують там зимовий туризм. Це серйозне питання, і воно в Європі, яка забудована вітряками, детально вивчено. І ми враховуємо цей світовий досвід. Я знайшла цю статтю, подали посилання на неї, молодці. Там написано, для чого, для якого випадку це пораховано. По-перше, для набагато менших турбін. По-друге, для ділянки, для території, на яких обмерзання спостерігається всього лише 5 днів на рік. Свої претензії і у жителів Міжгірщини. Якщо ми беремо глобально, то в Україні всього-навсього 3% гір. Все інше. Це є в нас степи, рівнини і так далі. При тому, що в тих країнах, де вони говорять Австрія, Швейцарія, там 70% гір. Тобто порівняйте, 70% іде курорти, ніхто цього би не поставив. Плюс, як чесний інвестор, вони могли прийти обговорити з громадою. Загалом слухання тривали близько 4 годин, однак думка тих фахівців, науковців, які не були залучені до написання ОВД, не була почута. Як тільки мова заходила про якийсь негативний вплив ВЕС, відразу якийсь там починався шум, гам, там, образи особисті і так далі. Хоч думки місцевих і розійшлися, після громадських слухань поки залишилось більше запитань, аніж відповідей. Громадські слухання також відбулися в інших населених пунктах Воловеччини та Свалявщини. Більше про резонансні обговорення дивіться в програмі «7 днів». Під час громадських слухань, що проводили у Воловці щодо будівництва вітрових електростанцій на Боржавських полонинах, чоловік намагався завадити роботі нашої колеги Світлани Комлєвої. Ситуацію прокоментували правоохоронці та представники Інституту масової інформації. Нецензурна лексика, образи, а ще чоловік застосував силу, вибив з рук журналістським студію телефон. В той час, коли журналістка перебувала по роботі в Воловці, висвітлювала хід громадських слухань щодо будівництва вітряних електростанцій на Боржавських полонинах. Та цим чоловікам явно була не до вподоби присутність журналістів на зборах. Та, вочевидь, цей чоловік не знайомий з законами України. Власне, перешкоджання журналістській діяльності загрожує кримінальна відповідальність. Відповідальність за пошкодження чи умисне вилучення майна журналіста або будь-який інший спосіб перешкодження журналістської діяльності. Тобто те, що ми бачили на прикладі Волівця у цьому році, це, по суті, такий перший явний приклад ознак фізичної агресії. Це може підпасти саме під частину 1 статті 171. На
жаль, нерідко журналісти зіштовхуються з такою поведінкою. Звичайно, не всі звертаються до поліції, хоча мають на це всі підстави. Але як показує така практика щоденна, то звичайно треба якомога менше не провокувати конфлікт. І якщо йде фізична агресія, треба, ну, звичайно, вжити заходів, щоб усунути конфлікт, а як тільки ви будете почувати себе в безпеці, звичайно, одразу викликати на місце події 102. Журналісти телеканалу М-студіо заяву до поліції написали одразу, і правоохоронці розпочали слідство. Невідома особа намагалася пошкодити її техніку, а саме вибила з рук мобільний телефон, яким вона проводила відеозйомку, а також нецензурно висловлювалася в її бік. От, за даним фактом у поліції розпочали слідство, кваліфіковано справу за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання професійній журналістській діяльності. Згідно санкції статті, міра покарання може коливати від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Наразі триває слідство. І від погроз журналістам погрози прикордонникам. 25-річного жителя селища Ділове Рахівського району затримали під час патрулювання прикордонники відділення Ділове Мукачівського загону. Чоловік, під'їхавши до наряду автомобілем Volkswagen з іноземною реєстрацією, після словесних образ та залякувань пообіцяв розстріляти наряд, якщо вони перешкоджатимуть його оборудкам на кордоні. Військовослужбовці затримали чоловіка і доставили у прикордонний підрозділ для складання адмінпротоколу. Справу скеровано до суду. Крім того, до Нацполіції у Закарпатській області направлено повідомлення про виявлення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України – погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Прикордонники пункту пропуску Тиси на Закарпатті попередили одразу 2 однакові спроби незаконного переміщення цигарок у транспортних засобах, які прямували на виїзд із України. О 7-й ранку під час огляду мікроавтобуса «Рено» української реєстрації військові спільно з митниками помітили ознаки втручання у його конструктивні особливості. Транспортний засіб скерували на поглиблену перевірку, у ході якої в салоні автомобіля виявили сховок. У днищі між сидінням водія та багажним відсіком було облаштовано порожнину, у яку помістили 740 пачок цигарок «Прима». За 20 хвилин прикордонникам вдалося виявити ще один тайник із сигаретами. 42-річний водій мікроавтобуса «Фіат» приховав контрабандний тютюн у такому ж місці. Цього разу прикордонно-митна група завадила незаконному переміщенню до країн Європи 630 пачок тютюнових виробів. У обох випадках цигарки і мікроавтобуси, у яких їх переміщували, було вилучено. Водію, який вночі в'їхав у припарковане авто та намагався втекти з місця злочину, не дали зникнути гвардійці 3-го батальйону 2-ї Галицької бригади Нацгвардії України у місті Ужгороді. Військовослужбовці виконували завдання з охорони Генерального консульства Угорщини, коли близько о 1:30 ночі стали свідками того, як автомобіль марки «Форд» в'їхав у іншу запарковану автівку. Водій швидше за все прийняв рішення не викликати правоохоронців, тому вирішив зникнути із місця пригоди. Гвардійці, побачивши, що сталося, заблокували рух транспортному засобу і затримали водія до приїзду працівників патрульної поліції. Коли ж приїхали полісмени, то було встановлено, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Наразі водію інкримінують адміністративне правопорушення за статтями 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Слідство триває. З початку року на Закарпатті зафіксовано 609 випадків кору. У структурі захворілих діти до 17 років складають 72%, 135 випадків. Дорослі – 28%, 54 випадки. За оперативними даними, із 189 хворих не мають щеплень проти кору 85%. Найбільше випадків – 63 зареєстровано в Хустському районі, 34 – у Перечинському, 19 – у Тячівському районах та 14 – у місті Ужгород. На інших адмінтериторіях виявлено поодинокі випадки менше 10. З початку 2018 року станом на 24 січня 2019 в області зареєстровано 609 випадків кору. Показник 48 на 100 тисяч населення. Серед захворілих 433 дітей до 17 років – 71% та 176 дорослих – 29%. Найбільше випадків зареєстровано у Перечинському, Хустському, Тячівському, Іршавському, Мукачівському районах та місті Ужгород, повідомляють у ОЦС у Закарпатській області. 160 років з дня народження виповнилося художнику-реалісту Імре Ревесу. Його славетне ім'я має велике значення для Закарпаття в цілому і Виноградова, зокрема. Адже тут угорський художник провів свої дитячі роки, а згодом вже на старості літ знайшов і свій вічний спокій. Більше про Імре Ревеса розповість мій колега.
І хоча речей знаменитого угорського художника-реаліста до наших часів збереглося не так вже й багато, достовірно відомо, що свої дитячі роки він провів у своєї сестри на Виноградівщині. Саме у цьому мальовничому місті, а тоді воно називалося Ноцевлюш, споглядаючи на місцевих жителів і трударів-виноробів, юні роки він вперше взяв до рук палітру і пензель та спробував себе у ролі митця. Саме в місті Виноградів він взяв вперше пензля і спробував себе як уже юний художник. Він став юним художником, будемо говорити. Оце свої перші спроби він робив в нашому місті. Надалі він продовжує свій трудовий шлях і життєвий шлях поза містом Виноградовим, але вже такому похилому віці, вже досить хворим, він приїхав у місто. Тут він мав багато знайомих, він взагалі був досить такою доброзичливою людиною, з ним віталися, йому допомагали. І досить багато своїх картин саме він і подарував в знак вдячності. Як зіницю ока, Виноградівський історичний музей оберігає його картину, на полотні зображений селянин, який сів перепочити після важкої праці. На обличчях героїв важка праця селян, їх поношені речі, сорочки, широкі штани, які завжди чисті і робочі руки. Імре Рева смалював людей і відображав їх в реалістичному стилі. Ми маємо деякі його особисті речі, маємо фотографії, маємо одну з особистих речей турка, в якій він варив каву собі. І картину, яка називається «Тяжко», де ми можемо, споглядаючи її, ми можемо чітко бачити, ну це видно неозброєним оком, як він любить оцих людей. Ольга Гал, яка досліджувала творчий шлях талановитого художника на Виноградівщині Степана Кутлана, каже, що Імре Ревес мав дружні і творчі зв'язки з ним. І ще додає, що в місті ще є старожили, які добре пам'ятають, де проживав старенький Імре. Це вулиця Пушкіна, яка одна з найстаріших у місті. Тут і справді збереглося ще чимало історичних будинків. Але самого будинку, де жив на початку 40-х років великий митець, а потім помер, давно вже немає. Сам факт наявності такого художника в нашому місті – це вже престижно для міста. І то, що могила його в нашому місті – це так само ми маємо про це знати і відвідувати хоча б, я не знаю, досліджувати творчість цього художника, бо він був для значення, він мав значення, його творчість не мала значення для європейського мистецтва, а ми мало знаємо про європейське мистецтво. Його учнями були Букша і Арделі, це вже задокументований факт, і знову ж Закарпатська школа мистецтв базується на цих двох художниках. Сьогодні на міському кладовищі, де похований художник, є скромна могилка з двома пам'ятниками – дерев'яним від угорців та зі шліфованого мармуру від українців. І дуже шкода, що в наш час на могилу видатного митця зараз мало хто навідується і віддає йому глибоку шану. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Екзотичне хобі, декоративні фрукти та овочі, розбиті дороги, коли чекати ремонту. Такими подіями запам'яталося 31 січня. Дякую за увагу, бережіть себе. Побачимось на цьому ж телеканалі.